Академія гірничих наук України – це потужна, авторитетна у світі наукова організація, яка об'єднує майже 300 найдосвідченіших фахівців з різних дисциплін і напрямків досліджень. Десята частина з них – це іноземні спеціалісти. До складу організації входять 117 академіків і 158 членів-кореспондентів, 166 докторів та 109 кандидатів наук. Представники цієї наукової еліти разом з виробничниками, тими, хто безпосередньо працює з надрами країни, звітували про свою роботу за минулий рік. Мы сегодня собрались обговорить все вопросы развития отрасли и научные работы, и проектные работы. К сожалению, в этом году на 70% уменьшилось финансирование как бюджетной, так и отраслевой науки. Поэтому надо обговорить перспективы жизни этих, для Украины, будем говорить, бюджетообразующих отраслей. И сегодня мы поделимся этими всеми мыслями и посмотрим, как будут развиваться все отделения, которые расположены у нас и в Киеве, и в Днепропетровске, и во Львове, и в других регионах нашей страны. В академії працює 15 таких відділень і науково-виробничих комплексів. На зборах науковців продукувались виважені пропозиції для гірників, шахтарів і металургів у непростий для них час. Вони допоможуть зберегти виробництво, підвищити якість продукції, покращити діючі технології та зменшити собівартість. Головною передумовою успішного впровадження цих новацій є досягнення миру на українській землі. Академія горних наук України виступає за цілісність і суверенітет України, за прекращение военных действий и установление мира в Украине. Мы все искренне считаем, что только такой путь может привести к развитию экономики. За словами одного з найшанованіших академіків гірничих наук Георгія Губіна, з початку розробки залізних руд в Кирибаті з його надр було видобуто колосальний обсяг сировини, а відходи виробництва стали серйозною загрозою для довкілля та життя людей. Саме над цією проблемою зараз працює науковець. З 1881 року добито 4,5 мільярда тонн товарної руди залізної. Це взагалі колосальна сума, це, знаєте, кілька Еверестів вынули из недр. Кроме того, значит, это только железные руды, а 16 миллиардов тонн добыто горной массы. В результате переработки 12 миллиардов уложили отходов. То есть колоссальные проблемы возникли в связи с этим, особенно экологического плана. Вот. И мне кажется, что надо коренным образом міняти і технологію, і техніку добичі переробки руд. У цьому ж напрямку працює і відділення геології, екології, геодезії та картографії. Вторична переробка техногенних місторождень теж є об'єктом наших дослідження. Це дуже перспективний вид полезного ископаемого, оскільки вже всі затрати на його добычу, транспортировку, они уже выполнены. Теперь нужно только извлечь то, что осталось после наших традиционных технологических схем. И в этом отношении Кривой Рог является таким полем научной деятельности. Зусилі науковців у напрямку мінімізації шкідливого впливу гірничо-металургійного виробництва даються в знаки. По результатам роботи 2013 року город Кривой Рог уже отодвинулся, вы знаете, там все время был там первый, второй, третий, ну, пятерку входило сейчас. По экологии, по выбросам город Кривой Рог передвинулся на 15 место. Самый крупный промышленный центр Украины. Если считать денежное выражение, то в прошлом году город Кривой Рог произвел продукции на 94 миллиарда гривен. Области не произвели, ни одна область такое количество, ни один, конечно, город Украины не произвело такое количество продукции, но несмотря на это, экологические показатели намного улучшились. На зборах Академії гірничих наук України були обговорені питання роботи вугільної галузі, тарифної політики, з надр користування та залізничних перевезень. Обговорили науковці її пріоритети своєї діяльності та заслухали доповіді про нові дослідження.